Путін та Гундяєв. Геї? Ми розкрили, що значить героїчний вчинок для пересічного росіянина. Шокуюча мандрівка за домашнім завданням. Це Breaking Russia. Тут лише такі новини, від яких піднімається настрій. Традиційно до опитування серед росіян. Громадян країни-терористки запитали, чому існує фраза «Москва – це не Росія». Дивимось. Тому що там рівень життя зовсім інший, як у нас тут в провінції. Ну, по факту сказано, вона чересчур оторвана від інших городів. Тому що життя в Росії і в центрі країни відрізняється дуже кардинально. Та ти що? А чим же ж вона кардинально відрізняється? Це питання, а вже ж риторичне, адже кожній людині і навіть росіянину відомо, що якщо ти відійдеш на декілька десятків кілометрів від столиці, то побачиш перед очима ось це. А як же ж боротися з тим неравенством? З тим, що рівень життя в інших містах, порівняно з Москвою, нижче плінтуса? Відповіді почуємо. Боротися? Остається просто чекати. Ну так, да, є у мене одні мислі, але я їх озвучувати не буду. Ой, а чому ж так? Тому що це підсудне діло. Був шанс 20 років назад, уже нет. Ну так, був шанс трохи більше 20 років, тому просто не обирати бункерного Але і зараз майже всіх все влаштовує. І розглядати іншу кандидатуру більшість росіян не мають наміру. Все чому? А от на це питання відповідь дуже важко знайти. Що таке героїчний вчинок, на думку пересічного студента в Росії? Врятувати кішку? Ні. Поступитися місцем у тролейбусі? Ні. Справжній героїчний вчинок – це написати донос на тих, хто проти війни в Україні. Редакція Breaking Russia натрапила на відео одного з таких героїв. Тож просимо редакторів його вам показати. Я демобілізований учасник СВО, студент. Я йшов в метро і увидел дівчинку з нашивкою українського флага на портфелі. Я подошел к ней, чтобы узнать, что она хочет этим сказать. И, как оказалось, многое. Девушка поддерживает Украину и считает, что именно Российская Федерация обстреливает территорию Донбасса с 2014 года. Оу, ну так и є, напевно, адекватні люди в Росії. Я донщанин. Но несмотря на все это, я подошел к девушке, чтобы рассказать ей правду. Донести до неї істину. Ага, розповів їй і про гірки на Стрілково, і про зелених чоловічків, про техніку без впізнавальних знаків. Це, напевно, дівчині розповів. Ну, це оказалось безполезно. Но что из этого получилось? Студент написал донос на женщину с мирной позицией. На территории своей страны я занимаюсь и буду заниматься защитой своей страны. И считаю, что так должны поступать все граждане, которые считают себя подлинными патриотами. Після цього вчинка на сторінці цього героя фактично відкрилася чорна діра. Хтось підтримав його, хтось навпаки засудив. Однак давайте абстрагуємося та подумаємо логічно. Жінка має адекватну позицію. Вона дійсно проти війни в Україні. Не приховує це. Але думати не так, як каже партія, напевно, в Росії заборонено. Хоча в той же час Путін каже. Інтернет у нас свободен. Ніхто його не закривав. Средства масової інформації свободні. Що ж, не 37-й год, правда? Що хочеш, то й говори. Через вчинок цього бовдера жінці, ймовірно, доведеться брати кредит на їжу, бо її оштрафували на місячну зарплату. Але хлопець пишається тим, що він зробив. Справжній русський богатир. Опа! Лютий почався, а це значить, вибори Путіна Російської Федерації стають дедалі ближче. І дедалі більше ми зараз бачимо різні приколи, пов'язані з цим кремлівським шапіто. Давайте послідовно. Путіна зареєстрували. Зареєструвати кандидата на должность президента Російської Федерації Владимира Владимировича Путіна. Потім його шістка Машков забрав посвідчення кандидата та зробив зворушливу промову. Для мене, звісно, велика честь получить, а затем передать удостоверение кандидата в президенты Российской Федерации Владимиру Владимировичу, наш кандидат идет как самовыдвиженец. У него была возможность баллотироваться от партии, но для Владимира Владимировича принципиально важно увидеть поддержку
россиян и то, что было собрано в 10 раз больше подписей. А чому ж одразу не в 20, не в 30, а всього лише у 10? Не допрацьовуєте. Потім скромняга Васіліч опублікував свою декларацію про прибутки за останні 6 років. І що ви думаєте? Та він прямо в злиднях живе. Офіційні дані кажуть про те, що у Путіна є квартира 77 квадратних метрів, гараж 18 квадратних метрів, 2 автомобіля ГАЗ, а вже ж легендарний автомобільний причіп Скіф та Ніва. Мати Василева, оце справжня людина з народу. Люди, которые боролись с коррупцией, уже давно прекратили свое существование. Тому без жодних вагань вуса Путіна вже зробили спойлер того, хто переможе на цих виборах. В этом избирательном процессе он планирует участвовать в предвыборных дебатах? Ну, я президент. Президент не участвует в предвыборных дебатах. Тож виходить, що є два основних кандидати на цих виборах. Перший – Надежді. Це чи то агент Кремля, чи то іноагент майбутній. Не факт, що буде допущений до виборів. Ймовірність перемоги прагне нуля. Братиме участь у дебатах. Другий – незалежний кандидат, вже допущеного до виборів. Є очевидні шанси на перемогу. Не братиме участі у дебатах та понад 20 років керує країною. Серйозно? Тут ще хтось думає, що Путін у себе може програти? Ви мене розсмішили. Минулого тижня російські пабліки активно розганяли тезу, що в Техасі почалася громадянська війна. Шок! Техас виходить зі складу Сполучених Штатів. Очманіти! Ага. Редакція Breaking Russia отримала відео від жителя Техаса, який продемонстрував, що там відбувається. Просимо редакторів його вам показати. Гражданська війна в Техасі. Я что-то не понял, а где? Яка несподіванка. Па-па-па. В двух словах, что происходит? Единственное, что сделал Техас, это мобилизовал, ну не мобилизовал, а вывел национальную гвардию и полицию на свои границы, чтобы защитить их от потока нелегальных иммигрантов из Мексики. Что все техасцы поддерживают и почти все Соединенные Штаты целиком поддерживают. Все. Вот это все. А як же ж заява Медведєва, Соловйова про те, що в Штатах може бути бійня? Вони що, виявляється, збрехали? Как Соловьев что-то скажет, так мне поналетают. О, у вас там гражданская война. Вы что? Это те люди рассказывают, которые говорят, что там у Украины больше потерь, чем у России. А техника, которая уже за десятки тысяч единиц перевели. До Украины столько техники не было, сколько потеряла Россия. А они вам рассказывают про огромные потери Украины по отношению к России. А потом вы заходите и спрашиваете меня, какая там война у вас в Техасе? Техас отключится от этого. Вы что, с ума сошли? Ну, власне, принцип роботи пропаганди очевидний. Рупором Путіна важливо дати населенню меседж. А от дивіться, у них гірше, ніж у нас. І ви знаєте, подекуди це дійсно працює, адже доволі багато населення і досі підтримує чинний режим Кремля. Цивілізація? А ні, не чули. У Пермському краї школярі їздять до сусідніх населених пунктів, щоб бодай там вловити інтернет та подивитися домашнє завдання. От время половина шестого, ми садимося в машину, їдемо в село Гринячо, сусіднє за 8 кілометрів, для того, щоб посмотрети оцінки Матвія, домашнє завдання, посмотрети, є чи ні домашнє завдання по інтернету. І якщо є через інтернет, то рішіть його в машині. Не здивуємося, якщо для того, аби комусь надіслати смс-ку, людям доводиться підкидати телефон у повітря. Раптом зв'язок спіймає. Ну от, узнали, є небольшое задання через інтернет по біології. Зараз ми немножко напишемо, остальное все відскріншотим і будемо продовжувати. Займатися вдома. Ви знаєте, не дивно, що в країні, яка прагне знову відродити Радянський Союз, подекуди немає інтернету. Ну а навіщо? Скрепним і довідника вистачить. Насправді доволі очевидно, ким надихаються ось ці росіяни. А ви комп'ютерний чоловік? К сожалению, ні. Інтернетний? Ні. В інтернеті. Не обучаюсь, мене діти обучають.
Ми вже всі знаємо про таку доволі популярну платформу, як чат-рулетка. Редакція Breaking Russia натрапила на неординарну у всіх своїх проявах бесіду між іноземцем та справжнім русським міром. Побачимо. Я з Голландії, Європа. А ви? Росія, зразу мощ Росія наша. Как вы молодцы вообще, еще один сюда, а как это украинцы на это смотрят все, бомбить сразу, да? Нас не бомбить, просто коли бачимо таке, прокручуємо. Вот солнышко, ты... Не, солнышко, посмотри. Ну ты из России, если видишь два мужчина, которого друг друга белые цветы букеты подарят, что тебе на голову приходит, солнышко, что? Я так думаю, что это да, но, если честно, я такого не видела. Не могу. Так это Россия! Вот тварь, да, согласна. А ты, Наташа, бля. Вот это весь твоя Россия. Так это весь твоя Россия. Турки правильно говорят, что ваш, у вас мужчина нету. Женщина такие, как ты, Наташа, и русские друг друга они. Вот они друг друга. Это другой кайф, смотри. Али, два встретились, вот букет. Як же різко змінюється вираз обличчя у цієї дамочки, коли вона чує правду про свого президента? Як різко зіпсувався настрій та полилася зміїна отрута? Як кажуть, істина колить очі, виїдає душу, так і тут. Цікаво, чому це відео до сих пір не заблокували через пропаганду ЛГБТ? Чи Гундяєву і Путіну можна? Якщо осторожно. А можна ще раз? Ну і ще одненький раз. Це була програма Breaking Russia. Дякуємо, що дивилися. Закликаємо вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, аби бачити більше цікавого контенту. До зустрічі. Ну, власне, принцип роботи пропаганди очевидний. Рупором Путіна... Каждый тундри ребенок ваш имя знает. Мама, а у меня путинские деньги. А мама говорит, а молоко-то где куплю? Магазин-то тундри нет. Путин любит тебя в тундре. Это не дуда, вот у нас тундри. Там дуда. Олег, ну ти ж бачиш, що мене це просто вибиває. Чому я це і роблю?